1966 року в місті Києві. Двоє дітей маю. В міліції працюю з 87-го року. Проходив на різних посадах службу, починав з міліціонера. Останній час працював начальником Голосіївського району управління міліції, до цього Солом'янського району управління міліції, головного управління МВС України в місті Києві. Ну, це так коротко. Закінчив Київський державний університет імені Тараса Івановича Шевченка, юридичний факультет. Ну, в цілому такі короткі інформаційні дані щодо себе.